Кредки – це назва яскравих і кольорових воскових олівців. Привіт, мене звати Адріана Маланя Гудзувата. Давайте починати. Воскові олівці виготовляються з натурального воску і барників. Вони безпечні, яскраві і, найголовніше, легко стираються з усіх поверхонь – столу, іграшок, одягу. Колір лягає на папір рівним шаром, що не скочується у грудочки. Такі олівчики мають пластикову або паперову обробку, щоб дітлахи не бруднили руки. Найкращі кредки підходять для малювання на альбомному папері. Воскові олівці виникли в 16 столітті в Європі, але вони дуже відрізнялися від сучасних. Перші олівчики були дуже важкими та неправильно загостреними. Їх робили з бджолиного воску та вугілля. Воскові олівці, які ми використовуємо сьогодні, були вигадані в 20 столітті. Тоді компанія «Крайола» почала робити воскову крейду, яка стала дуже популярною. Перша коробка містила 8 кольорів, а зараз упаковки з наборами воскових олівців схожі з упаковками звичайних кольорових олівців. У коробці буває від 2 до 250 кольорів. Такі олівчики малюють цією площею і не потрібно їх загострювати, тому можна малювати будь-якою стороною. Останнім часом воскові олівці стали популярними навіть серед дорослих. Для того, щоб розслабитися, їм подобається малювати кредками у блокнотах або розмальовувати різні картинки. Тож ця розвага сподобається усім без винятку, і дітям, і дорослим. З вами була Адріана Маланя Гудзувата. Всім па-па!